Добрий вечір. Ви слухаєте Радіо 1. З вами програм «Читаємо з Мигайлем». З вами я, Мигаль, так мене звати, таке в мене ім'я. Айно. І передача сися не просто за читання, це не просто якась там аудіокнига, аби сте не подумали. Не книжечка, не книга, не аудіо, а й все нараз, а ще й маленько приказування за то. Сам програм ініціювався, надихнувся, мені споза того ж були в мене вдома подайкі книжечки, за котрі хотілося з даком заприказувати. Бо є всі в ситуації ще така проблема, уби за ті книжечки з даком приказувати, треба на автомати час та й місто, та й люди, з котрими за то говорити. Не першого, не другого, не третього не находив їм уже деякий час, що було таку собі, може, навіть поїсти проблему. І далі я порозумів, та там є там є радіо. А у Льоші ще не було такого, дзвониш му, слухай, є в мене ідея, хочу реалізувати, він був не, то дурниця, давай, не роби ніч. Та дорадивимося попробувати. І так уже низько сяточний 13-й епізод цього маленького шоу. І низько буду читати книжечку Антуана де Сент-Екзюпері «Малий принц». Буду читати її у лемківському тлумаченні. Завто теж є окрема історія. Зачнемо з того ж, Аддика із хлопцями, там є ще шоу «Троє на один». Кіть знаєте, кіть не знаєте, будете знати. Де троє людей, як би то чудно не звучало, приказують за шлякі актуальні теми. І говорили ми ще за тему, що треба видав, пак буде як поговорити за переоцінені книжки. Там вшитка бібліографія Пауло Коельо і книжка Екзюпері «Малий принц» теж проскакувала у списку, якось її називав як дуже переоцінену книжку. Накільки то правда, а вать нет, можете пак поміркувати самі. Та я си так гадав, що ви її читали, бо вона була навіть у школьній програмі з зарубіжної літератури, кі добре тямлю. Мусила бути, бо я її виски ті стямлю, то мусило бути в школі. Щось яке конкретно з цього тлумачення по-лемківськи. Інтересний нюанс, «Малого принца» я читав усіма язиками, котрими знав читати на момент, коли мені було десь 25 років. Значить, прочитав я був і по-українськи, і по-російськи, і по-англійськи, і по-чеськи теж знайшов він був. І хотів їм прочитати, навіть не так, хотів їм світ увиділо тлумачення «Малого принца» і по-русинськи. І коли їм почав глядати, як то взагалі реалізовує, що на то треба робити. На одного боку дуже зрадувався, авторські права вже не мусить було випрошувати на сесію книжечку, бо автор на благо, а на жаль, доста давно вже умер, і авторські права вже тільки не фунгують. Кожен, хто хоче, може брати оригінал книжечки і тлумачити на будь-який язик, котрий вам ся любить, абсолютно не звідаючися нікого. Таким падом появилася на світ книжечка Антуана де Сент-Екзюпері «Малий принц» по-лемківськи. Книжечка ся не моя, книжечка видана у рокові, на секундочку, де воно там було? Видана у рокові 2013-му, навіть ще доста давно, видавництвом Лемко Тауер. І книжку десь год-два назад я позичив у цього цімбера, Томаш здоров. І дотепер йому її не видав. І обим му її видав, то треба обитуй був. А так це не стане. Тоді пробував їм маленько почитати, і мені то було дуже тяжко, бо не навикли їм був ще на читання. По-лемківськи. І низько в нього буде, можна так казати, другий покус. Не покус, а й покус у читанняві. То що, ідемо. Вступ. Леонові Вертові. Прибачте, діти, що книжку тоту я присвятив дорослому. Мам го тому барс важну причину.
Тот дорослий є моїм найліпшим на світі приятелем. Є і друга причина. Тот дорослий поняти може вшитко, аж і дитячі книжки. Мам теж третю причину. Тот дорослий прибував во Франції, де терпить голод і холод. Треба го потішити. Якщо то ті причини не старчають, годен їм присвятити книжечку дитині, яким колись був мій дорослий приятель. Ушитки, бо дорослі найперше були дітьми. Але мало котрий з них о тим пам'ятат. Зміням прото мою дедикацію. Леонові Вертові, коли був малим хлопчиком. Kiedy я мав 6 років, взрив їм в книжці о пралісах чудовий образок. Книжка мала наголовок «Правдиве оповідання». А образок представляв гада давителя, гилтаючого дике звіря. А де копія того рисунку? Ну, далі пак іде малюнок, знаєте, котрий, там, де гид їсть дикое звіря. Ну, без дивності читали у школі сесію книгу та будете знати, за що ся тут розказує і які там легендарні художні твори. Читаємо далі. В книжці було написане: «Гад-давитель гилтат свою жертву в цілості і не румегат. Потім се ніяк не може рушати та й спить піврока, покля не стравить ідла». Довгий час думали о багатим во всілиякі події життю в джунглі. Пак барвеним оловком подарилося накреслити перший рисунок. Рисунок номер 1. Він так виглядав. Ну, та й тут маємо тут славний клебан, гейся каже. Вказали моє майстерне діло дорослим і звідал. Це ся го барс боят. Чом би ми ся мали бояти капелюха, відповіли вони. Та мій рисунок не представляв капелюха, лем давителя, котрий травив слоня. У товде я нарисував гада зосередини, щоб дорослі годні були порозуміти. Їм все вшитко треба об'ясняти. Долов мій рисунок номер 2. Ну і там ясно тот самий гид у розрізові, де сидить слон. Дорослі порадили мені, щоб більше не рисував гадів-давителів отворених, а не запертих, а радше б ся зайняв географією, історією, математиком і граматиком. В той спосіб, маючи 6 років, зохабили прекрасну малярську кар'єру. Причином неохоти сталася невдача мого рисунку номер 1 і мого рисунку номер 2. Дорослі саме ніде ніч не розуміють, а діти барс мучить необхідність пояснення заєдно вшиткого. Адже мус було вибирати іншу професію. Навчилимся літати аероплянами. Літали їм по цілому світі, і до правди з географії мали їм велику хосен. Jednym пізрінням я одрізняв Хіни від Аризони. Таке знання є хосене особливо тоді, коли ця чоловік стратить вночі. В своєму життю мав я численні зустрічі з розмаїтими поважними людьми. Я був з дорослими довгий час. Призиралимся їм з увагом. Та моє думання у них ніяк се не змінило. Коли я зустрічав дорослого, котрий се мі явив дакослем мудрішим, справляв їм експерименти з моїм рисунком номер 1, що їм го фурт носив при собі. Я хотів знати, це він правдивий є особом понятливим, але дорослий відповідав незмінні. То капелюх. Утовде не радив їм уж з ним веце ані о давителях, ані о пралісах, ані о звіздах. Я хотів тримати рівень мого співбесідника. Говорили ми о бриджу, гольфі, політиці і краватах. А дорослий рад був, що познав так розумного чоловіка. Не мав їм нікого суцого до чесної бесіди. З тої причини жив їм сам аж до примусового сідання на Сахарі перед 6 роками. Аварія аероплянового мотора. Прото, що не товаришили мій ані механік, ані путник, до тяжкої направи мусилимся йти сам. Був то для мене проблем життя або смерть. Води мав на 8 днів. Першого вечора я заснув в пустинному піску 1000 миль від хоч яких оцелей.
Був єм барже самітний, ніч розбиток на сплаві серед океану. Адже представте собі моє здивування, keď м'я скоро рано збудив чийси чудний голосок. Почуєм. Прошу, нарисуй мі овечку. Що? Нарисуй мі овечку. Скочив єм, якоби до м'я перун стрілив. Протерем очі, посмотрив вокруг себе і взрів єм малого незвичайного хлопчика, котрий се мі призерав з увагом. Ото найліпший його портрет, який се мі повело нарисувати пізніше. Ну, туйка далі йде, ви самі розумієте, портрет того малого принца. Ну. Само собом на рисунку він не так гарний, як в натурі. Та дочиста не моя то вина. Keď я мав 6 років, доросли одвели мене від малярської кар'єри, прото знав лем рисувати давителів, запертих і отворених. Витріщеними зо здивлення очами смотрив їм на все це явління. Не забувайте, що я був 1000 миль від хоч яких людських оселей. Та ніяк не виглядало, щоб хлопець стратив, не був тіж півмертвий з голоду чи спраги або на смерть змучений і пристрашений. Не здавався бути дитином страченом серед пустині, 1000 миль від людських оселей. Keď mi назад вернула бесіда з відавим. Але що ти гев робиш? Він тихіцько і барз поважні повторив. Прошу, нарисуй мі овечку. Все, коли станеш перед великим тайном, не смієш одмовити. Та хоч і вшитко, то здавалося мі безсмишленим. Я, 1000 миль від хоч яких оселей в смертельній небезпеці, витягнув їм з кишені папір і перо. Дораз єм собі припам'ятав, що я предовшитком ся вчив географії, історії, рахунків і граматики, і так дакус застараний рюкем хлопчикові, що не знам рисувати. А він мені відповів: то ніч, нарисуй мі овечку. За те, що я нігде не рисував овечку, вказав йому один з 2 образків, який годен їм був зробити. Образок запертого давителя. Барз мі чудно було, keď хлопець повів: «Ніт, не хочу слоня всередині давителя. Давитель є барз небезпечний, а слон забере гідні місця. В мене дома вшитко маленьке. Мі треба овечку. Нарисуй мі овечку». І я нарисував овечку. А він посмотрив з увагом і рюк: «Ніт, шак то та овечка є уж барз хвора. Зроб другу». Нарисував їм. Мій приятель се мило і поблажливі усміхнув. «Призрися добрий, то не овечка, то баран, він ма роги». Мій слідуючий образок, як і попередній, тіж зостав от шмариної. «То та застара, я хочу таку овечку, щоб довго жила». Уж їм тратив терпеливость. Треба бося було понагляти і направляти мотор. Зато бридко і скоро нарисував їм такий образок та й повів: «Ото ладичка, овечка, котрусь хотів, є всередині». Був їм міцно здивлений, видячи радість на лиці малого судді. «Гей, вона чисто така, яку хотів? Мислиш, що їй треба гідні трави?» «А про що звідуєш?» «А про то, що в мене дома вшитко маленьке». «Буде придост, я ти дав цілком малу овечку». Тот схилив главичку над рисунком. Не така вона засмала? Ну, але, пізрей, вснула. Такий був початок моєї знайомості з малим принцем. Довго тривало нічим поняв, откаль прийшов. Малий принц, хоч гумі мав велю звідань, моїх якби не чув. Вшитко, що о ним знам, дознав'ємся з припадково повічених слів. Keď, приміром, перший раз взрив мій аероплан,
мого аеропляна не нарисую, понеже то для мене занадто зложений рисунок. Так звідав. Що то за річ? Та то не річ, то літат, то аероплян, то мій аероплян. Бо гордий, що можу повісти. Я літам. Втовдо він крикнув. Як то? Тись впав з неба? Ну, так, відповів їм скромні. Ха, то дивне. І малий принц засміявся голосно, що мене міцно розгнівало. Хотів би, щоб у моєму нещастю односилися з повагом. Пак додав. Адже ти ж приходиш з неба. З якої планети? Доразся мі роз'яснила таємниця його явлення гев. На пустині, тако й зараз їмся звідав. Ти прибув з іншої планети? Але він не відповів. Покрутив главичком і фурт позирав на мій аероплян. Вера, на тим не міг би прилетіти здалека. І на довгий час попав в задуму. Пак витягнув з кишеньки мою овечку і почав обзиряти свій скарб. Можете собі представити, як інтересуючий був для мене його таємничий спомин о інших планетах. Хотів їм знати дещо вецей. Откаль єсь прийшов, мій маленький, де твій дім? Де хочеш забрати свою овечку? Хвилочку ся задумав, потім відповів. Хосен з ладички, котру мі дав, є превеликий. Вночі то буде її хишка. Ну, маєш правду, а keď будеш милий, та дам ти ще мотус, щебись міг її вдень прив'язувати. І стопок. Мої слова вразили малого принца. Прив'язувати? Що за чудна мисль? Но, якщо її не прив'яжеш, піде хоч де, та й стратиться. Мій приятель зася сміяв. Де ж би вона мала піти? Ну, хоч де, напрост. Втоди малий принц рюк поважні. Ніч це не стане. В мене вшитко єсть премале. І з деяким меланхолієм доповів. Ідучи напрост, перед себе не зайдеш далеко. Так дознавимося другої важної річі. Його материнська планета Дакослем була векша від звиклої хижі. То мене не бар здивувало. Я знав добре, що окрім великих планет, як Земля, Юпітер, Марс чи Венус, котрі люди уж назвали суд, ті ж сотки інших, часом так малих, що їх тяжко видіти аж і телескопом. Keď звіздар відкрива декотру з них, в місце імена дає їй номер. Назве наприклад, астероїд 3251. Мам важне причини мислити, що планета, откаль прийшов малий принц, ся зве астероїд B612. Тот астероїд разлем видів телескопом в 1909 році один турецький звіздар. Своє виняткове відкриття оголосив на Міжнародному астрономічному конгресі. Але ніхто йому не завірив за те, що був позбираний в чудне облечення. Так і був уж суд дорослий. На щастя, для астероїда B612 турецький диктатор наказав своєму народові під каром смерти переобличитися на європейську моду. 1920 року звіздар, облечений в парадний фрак, другий раз оголосив своє відкриття. Аж так вшитки признали його новину. То детайлі о планеті B612 я вам оповів і подав їй число зо взгляду на дорослих. Дорослий суд залюблений в цифрах. Keď їм розправляте о деяким новим приятелю, нігде не звідають вас о річі важне. Нігде не почуєте, який має голос, яку забаву любить найбарже. Ці збирать мотилі. Вони вас зазвідають, кілько має років, кілько має братів, кілько важить, а кілько зараблять його отець. Втовдо думають, що дашто уж о ним знають. Якщо договорите дорослим
крас хижу єм видів, з червоної цегли, гераній во віконцях, а на стрісі голуби. Вони не годні собі такої хижі представити. Треба їм повісти, я видів хижу за 100 тисяч франків. Втовде вони крикнуть, ах, то є краса. Якщо їм повісте, доказом існування малого принца є факт, що був гардий, що ся сміяв і що хотів мати овечку, а keď дехто chce овечку, то є доказ, що існує. Вони лим здвигнуть раменами і назвуть вас дітином. Keď їм však повісте планета, откаль прийшов, звеся астероїд B612, дадуть вам спокій і не будуть далі звідувати. Вони суть уж таки. Прото не требася на них злостити, діти мусять бути ку дорослим барс поблажливі. Але ми, котрі розуміємо життя, о числа не стоїмо. Рад бим зачати тото оповідання так, як ся зачинають байки. Хотів бим речі. В один час був малий принц, котрий жив на планеті дакуслем векшій, ніж він сам. І котрий барс хотів мати приятеля. Тим, що розуміють життя, здало бися то барже правдиве. Не хочу, бо żeby мою книжку читано легковажні. З великим болем споминам свого приятеля. 6 років уж пройшло від часу, як він одійшов з овечком. Описати його прибую за то, żeby не забити. Бо забити приятеля барс прикре. Не кожний чоловік може мати приятеля. І я можу бути таким, як дорослий, котрі стоять лемоцифри. Купив їм прото скриночку з фарбами і олівки. Тяжко було з моїми роками вернутися до рисування, особливо зо взгляду на то, що єдиними пробами, які самі викарало зробити, маючи 6 років, були рисунки давителя запертого і отвореного. Будуся старав, щоб портрети були якнайліпші. Не годен їм повісти, це самі то поведе. Jeden рисунок самі видить, другий ніт. Милить самі його взріст. Tu малий принц єст за великий, там зас малий. Не знам, яку барву дати його облеченню. Трачуся в темряві споменів. Аж іся милю в декотрих дрібницях. Прибачте. Мій приятель нігда ніч мі не виясняв. А чий мислів, що єм самий такий, як він. Але я, на жаль, не годен єм видіти овечку през ладочкову стіну. Значить, що я дакус подібний до дорослих. Бити може, уже ємся зостарів. Така, не знаю, мені якось так смутно стало від цього читання. Так ми унь маленько тяжко. Такий сись маленький принцик мені. Ну, не, читаємо далі. Ідемо далі. Кожного дня дотирали до мене нові вісти о його планеті, о виправленню, о путуванню. Відомості приходили помалу, при нагоді деяких його рефлексій. На третій день познав їм драму Баобабів. Було то вдяки овечки. Малий принц віддав мене нараз, як би го допадло зневіря. А правда, що овечки їдять кряки? Гей, правда. Барс єм рад. Не поняв єм, чом то так важне, що овечки їдять кряки. Але малий принц доповів. Адже їдять вони і баобаби? Пояснив йому, що баобаби то не кряки, а дерева величезні, як костели, і хоч би взяв з собою ціле стадо слони, не годні би вони з'їсти бодай лем єдного баобаба. Зріння стада слони розсмішило малого принца. Треба би їх поставити один на другого. Пак розумні доповів. Та ніч таки баобаби дозріють перше сутмали. Маш правду, але чом chcеш, щоб твої овечки їли мали баобаби? Так, лем, відповів мій, якби йшло в річ очевидно. А мі треба було гідні часу і розуму, нічим сам поняв, в чим діло. Виявилося, що на планеті малого принца
як і на всіх інших планетах, росли трави хосенні і безхосенні. Значить, були добрі зерна хосенної трави і злі зерна трави безхосенної, буряну. Але зерна суть невидимі, спять собі глибоко в землі, аж поки декотрому не прийде дяка, щоби розбудити. Протягаться втовди, пак витягать гусонцю несміло чудову невинну глузочку. Якщо то редковиця або рушка, най собі сходить, росне як хце, сяк так. Якщо то бурян, кідлем познаєш, треба го вирвати чим скорше. Адже на планеті Малого Принца були страшливі зерна баобабів. Ціла земля була ними заморена, а баобаб, keď уж дозволиш, že зійде, не позбудешся го ніяк, заросне цілу планету. Заорать їй своїми коренями, а keď планета мала, а баобабів гідні, рознесуть ю на стрямби. Є то справа дисципліни, повів мі пак Малий Принц. Keď се рано вмию, опоряжу, мушу гарді випрятати свою планету. Треба ополоти баобаби, так ось зараз, як лем спостережеш, že to не ружа. Oni бо в молодості мало не єднаки. То та робота є барс нудна, але легка. Jedного дня мі пораю, že бим спробував нарисувати гарний образок, щоб діти з нашої планети мали на пам'яті велику небезпеку баобабів. Можеся їм придати, говорив. Keď деколи будуть в подорожі, роботу хоч коли можеш одложити на потім, без ніякої шкоди. Але як іде о баобаби, то все катастрофа. Я знав одну планету, на котрій жив лінюх. Він занедбав лем 3 крячки. Подля інформації Малого Принца нарисував їм ту планету. Не барс люблю повчувати. Та небезпека баобабів є барс мало знана, а ризико, яке грозить тим, котрі ся найдуть на деякій з малих планет, так величезне, що роблю виняток від моїх принципів і говорю: діти, дайте позір на баобаби. Я хотів остеречи моїх приятелів перед небезпеком, котра їм, як і мі, заєдно грозить, а о котрій ніяк не знають. Прото рисункові тому посвятив їм велю часу і роботи, та мій труд варта того. Може звідати, чом в тій книжці не є інших таких крас образків, як тот з баобабами? Відповідь є проста. Я прибував, але ся мі не повело. Keď рисував їм баобаби, провадила мя внутрішня необхідність. Туй бимся чий спер раз, то вже сторінка у нас 23, розділ 6 се зачинат. Та як ото. Я любив цю книжечку перечитувати раз на пару років, не конкретно по-лемківськи, другими язиками, котрі були туди поблизь. Мені направду любилися такі дуже-дуже прості, не аж ультракомпліковані смисли, які туди закладував автор, якісь простенькі аналогії, які мали про мене фурт якусь таку свою істину, які відкривали, а ведь може приудопирали лише піцицько мені очі на то, як ми никаємо на цей світ і як фурт ходимо в тих окуларях, не? Та це буде ця книжечка у передачі за переоцінені книжки, я не знав. Може, за неї деко другий розкаже. Лично я рахую Малого Принца доста добру історію, котру вартує читати малим дітям точно, деколи і великим дітям. І так розумію, сам оповідач цієї історії якраз є таку велику дитину, котра лиш твориться, лиш чиниться велику. І вже тепер суб'єктивно так можу поїсти, що мені це доста так не піло дало
читати по-лемківськи, кітруняти з тим, як їм ся запинав перві рази, господичку. Або треба розуміти, ото окремий навик, чи читання, писання, ото окремий навик від говоріння та й слухання. То домак не можеш поміж собою мішати, бо ото са два окремі навики. Та тепер на благо є добра новина про мене, навчився маленько читати. Та що? Думаю, потихеньку будемося сохраняти на низьки, доста того було. Це буду читати далі конкретно «Малого принца» не знав. Смисл цієї передачі домак був у тому, що я хотів, як може стимулювати людей, може навіть купити книжечку, прочитати її. А кіть не купити, та хоч поміркувати за то. І з цією книжкою буде, проблема, бо я не знав, де ви можете купити «Малого принца» по-лемківськи. Та й безюно ви його вже читали язиком дайким другим. Та низьки обійдуся без тої ради, де конкретно його можеш купити. Бо, чесно, треба поникати на rusinshop.sk, там міг бути. То я лише поникав, такий буде, та дам вам у коментарях. Бо так мися види, тож не було минулий раз, як і никав. Та що? Слухали сте Радіо 1, слухали сте програм «Читаємо з Мигалем». Мигалю то я, був, єм та й буду. Кіті сте туй дома, кіті сте в Україні, та будьте такі добрі, не ганьбіться культувати свої гроші туй, бо кожна потрачена вами копійка помагає нашій економіці встати з тих колін, на які нас пробують покласти, і помагає нашій армії вигнати ту паскудоту геть з нашої землі. Вися там сукотіть, на вулиці дощ, вонка доста сиро, аж дуже премного не ходіть, сукотіться, бо у вас ноги були сухенькі, то сесе. А мися з вами ще учуємо у другий понеділок у програмі «Читаємо з Мигалем». Раз красно дякую, майтеся.